Я все ж таки продовжу свою лінію. Якщо ставлю запитання, потім відповідаю. Було запитання, чому не виникає цієї ідеї українськості, то очевидно, є історичні причини, про які тут вже було сказано. То там різні міграційні там, і так далі, той спадок, який є. Але протягом 25 років, цих, з якими ми маємо справу, ну, взагалі там проводилась дуже погана робота культурна. Те, що ми називаємо культурна політика. Якщо говорити про національну ідентичність, то для мене це питання є більше продуктом культурної діяльності і культурним конструктом. І цим ніхто не займався, і зараз, до речі, ніхто реально не займається, тому що тут такий повністю, такий, знаєте, партизанщина і кустарщина, хоча це давно вже описано і вивчено, треба тільки робити. І тому ми ставимо ще одну велику проблему, я думаю, про яку варто говорити, про відповідальність наших еліт, про неспроможність наших еліт, про те, що у нас практично їх немає, і тому що оцю роботу зі створення нації виконують, власне, еліти. Я думаю, що це є питання.